Знайшовся домашній улюбленець лабрадор хатіку, якого господарі і не тільки вони шукали більше 2 тижнів, вже вдома. Нагадаємо, сім'я Панчуків із гаїв Шевченківських шукали свою згубу від 17 листопада. Сьогодні ж у соцмережі з'явився пост про те, що собаку в лісі знайшов небайдужий чоловік, який, до слова, отримав обіцяну грошову нагороду у розмірі 10 000 гривень.